В Україні подешевшало пальне. Низка мереж АЗС з 1 лютого знизили вартість бензину та дизпалива в середньому на 70 копійок. Моя колега Олена Логінова вирушила в рейд столичними заправками і розкаже, що і по чому зараз. Новина, якої давно чекали водії. Ціни на пальне на автозаправних станціях України пішли вниз. В січні роздрібні ціни на бензин і дизпаливо в середньому впали на 70 копійок. Але вартість різниця. Приміром, бензин А95 на деяких заправках відпускають за 53 гривні 49 копійок. Таку ж ціну і дизель на пальне. Водії кажуть, побачили здешевлення пального. І деякі вже відчувають економію. Да, помітив. Ціни знизилися, але не дуже, звичайно, як вони піднялися до цього. Але зниження є. Я зараз не так часто заправляюсь, але сумарно от там 20 гривень за залив і 100 гривень економія з минулого разу. Тому да, є відчуття, що щось змінилося. Я на бензині їжджу, можливо, трошечки знизились, однак в силу того, що ми працюємо саме на автомобілях, навчаємо дівчат водінню, дійсно це впливає на цінники. Весь час ми від цього залежимо щодня, тому я думаю, що якщо вони будуть падати, що буде відбуватися? Буде краще всім. З чим же пов'язана така позитивна тенденція? Експерти нафтового ринку зазначають, що всьому причина – знижена ціни на нафту на світовому ринку. І, звичайно, це відобразилося і на оптових цінах на бензин і дизельне пальне в Україні. Щоправда, не всі оператори АЗС підтримали цей тренд на зниження ціни. Вартість бензину і дизелю подекуди значно відрізняється на різних заправних станціях. У межах 1,5, а то й 2 гривні. Помітно, на 3 гривні, що впало. Було на одних заправках на 5 гривень впало. Уже суттєво, що воно для нас трошки краще. Але глядимо, де дешевше. Якби у нас... Це на заправках в Києві чи в області? І в Києві, і за Києвом. Тому що я їду з Чинівців, то я бачу різні заправки, різні ціни. Через те, що не всі гравці підтримали цю тенденцію руху донизу, в цілому ринок просів десь копійок на 60 за один місяць. Але є мережі в регіонах, які відмінусували в себе і 1 гривню, і 2, навіть 3. Одна з мереж пішла донизу дуже суттєво. Це показує конкурентну боротьбу на ринку. І щодо прогнозів на майбутнє, експерти у своїх оцінках позитивні. Все залежатиме від зовнішнього фактору, тобто світових цін на нафту і ситуації з військовим конфліктом у Червоному морі. Якщо світові ціни раптово не почнуть зростати, то можемо очікувати стабільної ситуації і перспективи до ще більшого зниження цін на українських заправках. Ми бачимо, що в лютому також можна очікувати продовження цієї тенденції. Як мінімум 1,5 гривні можна буде очікувати від найбільших мереж, що вони скинуть зі стели 1,5 гривні на літр 95-го бензину та дизельного пального. Також важливий чинник, який впливає на ціни на пальне в Україні – це вартість валюти. В січні гривня укріпилася по відношенню до долара, а ми знаємо, що купуємо нафтопродукти за валюту. Тож укріплення гривні також дає позитивний сигнал до зниження ціни на автозаправних станціях України. Олена Логінова, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.